те саме. Галині Білик, 66 років, говорить, на здоров'я ніколи не жалілася. Раптом почала різко втрачати вагу. У грудні місяці я бронхітом дуже кашу засинула і почала дуже тут біль. Дуже боліло тут. Але я ходила до врача, вона послухала бронхіт. Ну, спалення нема, сказала. Ми робили біопсію один раз і бронхоскопію. І просто аналіз показав, що нібито просто запалення там бронхів. Потім другий раз знову ми робили і знову показало, нібито запалення. Аби визначити діагноз і почати лікування, жінка разом з донькою приїхала з Хмельниччини до Вінниці. В Подільському регіональному центрі онкології в Галини беруть матеріал на дослідження. Це дуже хороша процедура. Надіємося, що буде все добре. Дотепер таку маніпуляцію у Вінниці не проводили. Поділитися досвідом приїхали фахівці з Києва. Завідувач відділення торакальної хірургії дорослих Київської міської клінічної лікарні номер 17 Віталій Соколов говорить, діагностику злоякісних і доброякісних пухлин грудної клітини запровадили у себе 3 роки тому. Беруть матеріал на аналіз малоінвазивним методом, досліджують його під мікроскопом і встановлюють діагноз. Потім призначають адекватне лікування. Є спеціально сконструйована голка. Ми не використовуємо для взяття матеріалу з будь-яких частин грудної клітки розрізів. І фактично під місцевим знеболенням можливо отримати достатню кількість матеріалу з вогнища чи тієї чи іншої ділянки, яка по іншим засобам дослідження, таким як комп'ютерна томографія чи магнітно-резонансна томографія, бачаться ненормальними, нездоровими. І дуже важливо, щоб не застосовувати інші, більш травматичні засоби дослідження на ранній стадії, без якогось періоду спостереження, а відповісти на питання, що це за хвороба саме в теперішній момент. Маніпуляція триває протягом 15 хвилин під місцевим знеболенням. Доцент кафедри променевої діагностики та онкології Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Андрій Ткач каже, після операції пацієнт не потребує стаціонарного лікування. Це дійсно сучасний рівень. Це те, що може надати такий поштовх для розвитку, ще більшого розвитку онкології, зробити наш онкоцентр дійсно таким, знаєте, флагманом онкології в регіоні взагалі. Але саме головне – це все-таки покращення якості життя наших пацієнтів, діагностики якості життя. У майстер-класі взяли участь лікарі з Хмельницького, Тернополя та Черкас. Вартість процедури вінницькі лікарі не називають. У Києві така маніпуляція коштує 2000 гривень. Наталя Колодій, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця.